Ще на 170 ліжок збільшився коронавірусний фонд одеських лікарень. Про це заявили в міському департаменті охорони здоров'я. Там кажуть, що з розрахунку МОЗ 30% з усього ліжкового фонду під COVID-19 Одесі потрібно 714. Зараз є 583. Додаткові резерви вже визначили. В інфекційній лікарні готуються к розвертуванню 30 коек. В городской больнице номер 1 50 коек, в том числе реанимационных. Ведутся работы по развертыванию 90 коек в городской больнице номер 8. Итого у нас получится 795 коек. Перевищення плану на 81 ліжко – лише умовна перевага. Спеціалісти кажуть, що навіть цього, з огляду на динаміку госпіталізації, може не вистачити. З 8 жовтня у 10-й міській лікарні запрацювало ковідне відділення. Його розгорнули в корпусі опікового центру. Зараз там вже перебуває 27 пацієнтів. Запас ще є. 60 коек інфекційного профілю виведені під госпіталь. І внештатні – до 15, ми стараємося по максимуму до 15 внештатних реанімаційних коек. Там є повністю концентратори в відділенні, у нас 50 концентраторів було, ми частину концентраторів поділили з інфекційною лікарнею, зараз нам обіцяють через них або через іншу лікарню повернути, але поки ця ситуація не крайне актуальна, 35 концентраторів нас повністю спасає. Всього ж на 12 жовтня зафіксовано 7253 випадки інфікування. В міській інфекційній лікарні знаходиться 219 пацієнтів, з них 105 у важкому стані. В інших медзакладах перебувають майже 600 людей з пневмонією, підсумували в мерії. Нагадаємо, що згідно оновленої класифікації МОЗу, Одеса опинилася в помаранчевій зоні.